Лора нас зрадила. Я Миколич зрадив не тільки тим, що протягом 3,5 років його режим принижував нас в національному плані. Не тільки тому, що його режим позбавляв нас громадянських прав, знищив соціальну справедливість, зруйнував українську економіку. Сьогодні вони впали на коліна перед Путіним, перед Кремлем і стають Україну в Москві. Ми допустимо цього! І ми будемо боротися за наше майбутнє. А Україна – це! Україна – це! Європа! Україна – це! Європа! Сьогодні не тільки вони десь там про щось домовилися в Сочі. До речі, ми вимагаємо Майданом негайно оприлюднити, що ж то за таємні переговори, які наслідок тих перемовин Путіна і Януковича. Українська нація повинна знати про це. Не можна, не дозволено за спинами народу про щось домовлятися від імені народу. Вони нас тягнуть знову ж таки в репресії, в часи сталінізму. Найстрашнішою теперішня банда тут організований сталінізм. Хіба не так? Ви подивіться, що вони роблять, ці негідники. Заарештовують людей безправно, а при арешті людям мішки на голови напихають. Що то таке? То що в 37-й рік люди пропадають безвісті. І ми до цього часу не знаємо, де з десяток людей, активістів Майдану, ділися. Вони порушують всі процедури щодо затриманих наших активістів. Це значить до виконання усіх наших вимог. Правильно! Наші вимоги чіткі, бо карати не любить погода, які били наших дітей, які били до Майдану в крові. Революція! Гідності! Революція! Гідності! Революція! Гідності!